Як працює одне з найбільших комунальних підприємств міста та як вдалося збільшити дохід на понад 1,5 мільйона гривень, про це прозвітував виконуючий обов'язки начальника комунального підприємства Чернівецьке тролейбусне управління Андрій Довгий. 96 одиниць тролейбусів, 92 з яких для пасажирських перевезень. Більшість з них досить старі. Незважаючи на це, Чернівецькому тролейбусному управлінню вдалося примножити дохід. Економічний аналіз розвитку тролейбусного управління за звітній період роботи 2011 року в порівнянні з періодом 2020 року є збільшення власних доходів на 1 мільйон 541 тисячу 459 гривень по всім основним статтям власних надходжень, в тому числі збільшення виручки від надання послуг по перевезенню пасажирів електротранспорту на 19,9%. Вдалось додати кількість наданих послуг по рекламі, підведенню кабелів та спільному використанню електромереж. Зокрема, збільшили дохід завдяки прийому оплати банківськими картками. Слід зауважити, що в звітній період проводився збір безготівкової виручки за методом моментального еквайрингу в електротранспорті. Так, у звітній період 2021 року зібрано виручки через валідатори на суму 439 тисяч. А у 2020 році було отримано виручку лише в сумі 5900 гривень. За останній квартал вдалося оновити матеріально-технічну базу та закупити обладнання. Крім цього, зменшили адміністративні витрати та використання електроенергії. Отримано дохід від економії електричної енергії у порівнянні з аналогічним періодом минулого року із врахуванням кількості годин роботи тролейбусів на лінії у період з вересня по листопад 2021 року, враховуючи тариф, що діяв у вищевказані місяці, у грошовому еквіваленті вдалося зекономити 980 тисяч гривень. Наразі проводиться фінансовий лізинг на закупівлю нових тролейбусів. Між тим, до кінця року управління має отримати 5 автобусів та вперше обслуговуватиме автобусний маршрут, що дасть змогу розвиватись в плані автобусних перевезень. Ми виграли автобусний маршрут на конкурсі. Це буде 8-й автобусний маршрут. Ми плануємо нові автобуси направляти на цей маршрут. Людмила Саргож, Діана Чигак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».